Сподіваюсь, що кожен з вас веселий, щасливий, здоровий та усміхнений, незважаючи на карантин та на умови нашого спілкування у форматі онлайн. Усіх активних, динамічних, енергійних і тих, хто хоче подружитися з ритмом, запрошує приєднатися до мене. Отож, пропоную відтворити ритмічно усім нам відомий собачий вальс. Тож, уважно дивіться на мене та повторюйте усі рухи разом зі мною. Приготувалися? Спробували повторити? Давайте закріпимо, але трішки швидше. Чудово, молодці! Тепер прискорюємо темп. І ще раз. І ще. Молодці! Продовжуємо далі. Спробуємо відтворити собачий вальс за допомогою ваших ніжок. Уважно дивіться на мене та повторюйте усі рухи разом зі мною. Складно? Давайте спробуємо повільніше. Ну а тепер будемо пришвидшувати. Ну що ж, давайте спробуємо поєднати усі ритми, які ми з вами сьогодні вивчили. Ось такий він, ритмічно відтворений собачий вальс. Сподіваюсь, у вас усе вийшло. Дякую, до нових зустрічей! Не забувайте, що нові навички ви можете отримати з педагогами Київського палацу дітей та юнацтва на наших онлайн-платформах.